49-річна Людмила живе в центрі Костянтинівки в однокімнатній квартирі на третьому поверсі. В під'їзді, де мешкає жінка, з 16 квартир люди залишилися у 5. У себе на кухні Людмила гріє воду на електроплиті. Від цього, каже, стає тепліше. Води в батареях немає, нічого не шумить, мабуть, нічого і не буде. Додому Людмила повернулася після двомісячної евакуації до Польщі. У рідному місті, каже жінка, її тримає робота та літні батьки. Два тижні тому Людмила почала опалювати житло електрообігрівачем. Я прекрасно розумію, що проводки у нас в домі старі, і тому все одразу не включаю, тому що проводка не витримає. Щось одне. Якщо в кухні пользуюсь, в кухні включила печку, здесь відключила. Придеться, звісно, економити. А що робити? Будемо економити, будемо укриватися, бутилки теплі нагрівати, під одеяло ложити, одягатися теплей. Ну, видите, как я одна, поэтому мне проще одно. Это, конечно, у кого сім'ї, тим посложнее буде дітей обогреть. Людмила підготувалася зимувати з електроопаленням, але все одно розраховує на централізоване. Це можливо, якщо в міських котельнях буде газ. Начальник Костянтинівського управління з газопостачання та газифікації Ігор Русанов розказав Суспільному. Пошкодження магістрального газогону в районі Ізюму служба усунула. Газовики готуються запустити систему. Газ буде з'являтися поступово. Когось трохи раніше, когось трохи пізніше. Але він буде, я повторюсь, у всіх він буде. І навіть в багатоповерхових будинках. Але трохи пізніше, ніж, наприклад, у приватних будинків. Котельні – це в нас перша черга. Котельні, як тільки газ з'являється на наших мережах, перше ми запускаємо котельні. Газ в мережі має з'явитися протягом кількох днів, проте до споживачів він дійде не одразу. Перед пуском обов'язково треба все перевірити, щоб роботоспособність була. Всі настройки, все. Прочистити фільтр, регулятор, все має бути справно. У приватному будинку на околиці міста 70-річна Валентина Ященко живе сама. Діти та онуки поїхали через війну. Жінка запасається деревиною, власноруч тягає і рубає, зокрема, свої ж садові дерева. Тоненькі наростки, толсті, да. Отак я їх сортирую. Жінка підрахувала, її запасів вистачить тільки підтримувати мінімальну температуру, щоб не замерзала вода і в будинку не з'явилася пліснява. Куба 4 дров купити, це на 10 тисяч, на розтопку. От. І купити хоча б 5 тонн угля, це 40 тисяч треба. От, считай, 50 тисяч треба. Але з пенсії ми зібрати не можемо. А субсидію будуть давати, вони ж требують так, щоб я ж платила за газ. А воно так і буде, якщо буде газ, я буду протаплювати чуть-чуть, щоб не замерзла система. Мені треба всю субсидію віддавати. В будинку жінка планує підтримувати температуру 16 градусів. Вона вже почала опалювати оселю. Діти купили їй теплу ковдру. Зимувати, каже Валентина, буде в шапці та шкарпетках. Я цей дім построїла, кожну кирпичину вложила. Тут вколотила раствор. Я з цього дому, пусть вони мене вб'ють в цьому домі, я нікуди не пойду. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.